23 квітня, всім привіт! Я у Квадраті. Хочу зробити огляд сумочок. В Києві така холодина, що я вам передати не можу. Я без шапки сьогодні вирішила одягтися отак. Хоча б капюшон. Холод такий, як ото, знаєте, взимку. Ну все, приплили. Весни нема. Як там мої магнолії? Цікаво. Ну що, пішли. Сумки Віклен, аксесуари і заходимо. Дивимось, які новиночки. Добрий день. Добрий день. Якся маєте? Добре, зараз ми подивимось, дівчатка, з вами всі новиночки і не новиночки. Я вже бачу, що повно новинок. От, так що будемо зараз огляд з вами робити. Так, пані Наталя, як завжди, люб'язно погодилась нам прокоментувати деякі позиції, друзі. І я дивлюся, що дійсно позицій стало більше, і ми ж готуємось до літа. І, до речі, я собі вже придивляюся, щось таке світленьке. Ну що, починаємо наш огляд. Я думаю, що вам він сподобається. Пані Наталю, давайте, знаєте, з чого почнемо? Я побачила, що у вас Луї Вітони стоять. Прокоментуйте, будь ласка, цю позицію. Ось вони, Луї Вітони. Значить, дивіться, це у нас сумочки для дівчаток, які полюбляють сидіти в ютубах, хочуть бути брендовими, модними, задорними, але ж мамам треба економити гроші. Через це ми закупили такі Луї Вітошечки, щоб якраз дівчатка відчепилися від своїх мам, ходили з брендами Так. непоганої якості, на літо, яскрава, стильна, да. Гарненько. Гарнюнька сумочка. Все прострочено, все просто ж супер-пупер. Скільки коштує? 1240. Так, Це вона біленька, темненька, зовсім світленька. І да. зовсім світленька така, Так, знаєте. да, більш спокійна. Це Давайте вже навіть... покажемо ближче глядачу. Якщо це така весела задорна, то це вже більш такий класичний варіант, і під сарафанчик, і під платячко. Дуже, на літо дуже класна штука. Так, згодна. Ось ця класичненька така теж непогана. Геси, Геси. звісно. Це ж куди ж без гесів? Куди Наш- без них? Да, Давайте наш відкриваємо середку, дивимось. Ну, І ціну, будь ласка, відразу нам. Також по ціні в неї 1000, а ні, вибачаюсь, 875 гривень. Ця у нас дуже поприємна по ціні. Одне велике відділення, довгий ремінець. Ну, по суті, що ще треба? Так, згодна. Кинути косметичку, гаманець, телефон. Незважаючи на Да. те, що вона така от довгенька, так, але вона містка. Ну, це дуже актуальний Так, зараз і розмір актуальний, і форма. І форма, і ручка. Да. І побігти покорять этот мір. Да, модненька така. Є ще в такому кольорі, дівчата, дивіться. Так, а там малюточка стоїть. Зовсім. А продемонструйте, будь ласка. Це вже оригінальні Девіди Джонси. Серед штучних шкір в них якість найкраща. Дуже стильні модельки. Це от сумочка, вона дуже акуратненька, причому що вона класно виглядає навіть на такому добротному ремені. Так. Тобто на такому ремені це кросівки, без ременя це у нас платячко. Ну, сумочка Так, дуже і стильна. вона, знаєте, чим вона, дівчата, сучасна, зверніть увагу на оці елементи. А ця сумка теж з претензією на сучасність. Відкрийте її, будь ласка. По вмісткості телефон, помада, Так. ключі від квартири. І фурнітура гарна. Да, в Не Девіда пластмаска. Джонсів, да, у них дуже класна фурнітура, Мгм. всі строчечки. Все зроблено Так. дуже добротно. Ми дуже з ними плотно працюємо. У нас і ось такі малиші цієї фірми. Ось такі. Мгм. Тобто серед штучної шкіри, ну це достойна штучна шкіра. Вона не розлізеться відразу. Ні, це от для тих, хто або не любить натуральну шкіру, або ну у кожного свої потреби, там не Так. виходить зараз натуральну шкіру купити. Так. Тоді звертаються до штучної шкіри гарної якості. Скільки Це ця малютка? така 1335. Ну, І чудово. не забуваємо, що у нас постійно гнучка система знижок. Так.
А особливо хто скаже волшебне слово Аріна Київська, Обов'язково. то вам зроблять гарну знижку. 10%. Так, друзі, так що приходьте. Так, з малюточками розібралися і цілком пристойно. Ось бачу ще таку ненав'язливу малютку, і вона лілового кольору. Вам здається, що вона біла, але вона не біла. Вона лілового кольору. Бачите, тут для ремінця строчечка вся, тютелька в тютельку, легенька, як соломинка. Ось, будь ласка, скільки така? 1425. Так, ось така актуальна. Ось ці сумки літнього формату, беж, світло-ліловий, майже білий. Покажіть, будь ласка, нам, продемонструйте цю сумочку. Який колір показати? Ну, оцей перший, беж. І тут цікава фурнітура, я дивлюсь. Так. Сучасна. Вона іде не яскрава, з Так. самої шкіри. Сама вона також вмістка. Угу. Досить таки містка. Ну, сюди навіть можна невеличку парасолю вмістити. І Так. вона зручна на плече. Тобто вона йде невагома. Вона Мгм. фіксується на плечі. Ну і все. Згодна. Ціна її 1380. чудово, просто чудово. А для тих, хто любить у нас великі сумки, зараз почали вже нарешті ми отримувати катон. Так, Це зараз вже ми дивимось, купуємо дівчата. Ой, яка класний цікава пропозиція. турецький джинс, обалденний катон. Це взагалі от на літо така сумка, її і повсякдень, і на Мгм. пляж, і випрати її можна. Згодна. Ну, дуже крута штука. І скільки коштує? 1980, тому що тут дуже гарної якості сам джинс. Так, я бачу це. Тобто це катон не стрейчовий, як на дешевих штанах, Угу. а тут дійсно класний катон. Відкрити, будь ласка. Велика всередині, 3 відділення, плотна подкладочка. Так. Да. Це вже літо-літо. Да, ремінь відстібний. Так. Це ми отримали малиши кросбоді, отримали також бананочки. Зараз я хочу підійти ось ці малюточки кросбоді. Подивіться, як вони нестандартно виконані. А то взагалі як бананка, але вона така величенька. Вони- Давайте її продемонструємо. Дуже прикольна штука. Вона зараз набита, да. Вона якраз от. Ну, багато- це для супер-пупер модних дівчат. Ну, а для мамочок можна. І для мамочок. От якраз сюди, щоб вкласти салфетки, бутилочку, і щоб воно ніде не болталось, Так. його можна і назад кинути, Так. і наперед. І вона ж зараз у нас набита пакетами, то вона така здорова. А по факту вона ж менше Угу. виходить. І Так. тут дуже зручний доступ до неї зараз. Угу. Це, ну, ось вона пласка стає. Так. А може комусь щось прикрити треба спереду? Так, і вона практична, досить Так, практична, вона дуже досить. зручна. Ви відкрили все, Мгм. рукою достали, там А теж підклад я хочу подивитися. Ага, чудово. Так, ну і та малютка, ми її відкривати не будемо, дівчата, все по принципу, такому ж самому. І ціна цього малютки, цієї малюточка у нас 1540. 1500, а от ця бананочка, 1580. угу. Також Чудово, вирішили всі чудово. Дівчата, я хочу вам сказати, що тут є ще і іншого кольору сумки. Дивіться, на літо. От хто любить, знаєте, от вам оранж, он вам жовта сумка і салат. Будь ласка. Ось вам полосочка. Тобто не традиційні такі, знаєте, кольори, бо я знаю, що жінки у віці, вони хочуть беж і біле, у них більше нічого не існує от в палітрі сумок. Да? Але зараз ви подивіться, палітра досить вона насичена на літо. Ну це ж буде скучно, якщо влітку взяти з собою чорну сумку, так? Так, ну зараз в моді color block. Це Так. що значить? Це коли ми компонуємо декілька кольорів одночасно, просто по гамі. Там, до прикладу, жовтий, рожевий, але приглушені. І воно дуже гарно виглядає, просто головне класно зробити правильну композицію. Так, згодна. Тепер, дівчата, подивимося відразу великі сумки.
Потім ми ще підійдемо до маленьких. Он я бачу новинки. Ось вони, ось вони. Пані Наталю, прокоментуйте нам ці новиночки, тому що актуальний колір білий, бордо. Біжевий. Ну, от я вам Біжевий. Да. Зараз ми знімемо, покажемо вам. То вам покажу в замші. Так. В минулому році, в цьому році дуже актуальний замш, навіть влітку. Дуже гарний, багатий, насичений колір, який не прив'язує до сезону абсолютно. Це новенький у нас шопер формату А4. Але тут є один маленький секрет. Подивіться, що ми з нею зробили. Ми її перетворили на дуже модняву штуку. Так? На мішечок. Оце такий дзвіночок, виходить. Ви затягаєте оці лямочки, дівчата, отут, так? І виходить модна штука. І брюки Так. перетворюються не в брюки. Угу. І при тому вона на магніті дуже зручна. Всередині одне велике відділення, а для документів у нас є отака штучка. О, це... І яка сума цієї сумки? 3900. Ну, чудово, дівчата. 3900, це Дивіться, шкіра, це Боже, карія. який гаманець, прелість. Да. Шкіра, дівчата, шкіра. І хочу вам ще показати, що є варіанти цих сумок. Он, подивіться, беж, ну вона така світло-бежева, чорна, і там далі, ми її знімати не будемо, біла. Тобто вони в 4 кольорах. Це для тих, хто любить отакі оригінальні рішення. І, до речі, навіть дуже класно. Дуже класно. Угу. Так, і у нас ще є, дівчата, на сьогоднішній день акція. Ось верхній ряд. Зверніть увагу, пані Наталю, а акція це що значить на ці от сумочки? Там сумочки, ті, які були там в районі 4000, якісь Так. 2,5, 2700, 3000. Тобто це із минулих колекцій, в дорогих шкірах. Та ж сама карія. Просто що це минула колекція, і ми їх поставили в акцію. Зрозуміло. Так, дівчата, замшеві сумки ось в таких кольорах. І оця вітрина вам уже вона знайома. Мій бурячок. Всі подивились? До речі, моя глядачка купила бурячок. Оцей такий, як у мене. Чорна сумочка. Акуратна дуже, зараз скажу вам ціну. 2800, акуратненька дуже. 2 ременя, там іде короткий і довгий. Угу. Так, тепер дивимось на літо. Ось така беж. Далі. Симпатично. 2930. Спокійний зелений колір. І дуже, я дивлюсь, якась нестандарточка стоїть цікавенька. Ось вона. Чорний лак у нас є, у нас і замша є, і просто шкіра. Так, цю вітрину ви більш-менш пам'ятаєте, хоча тут є новиночки. Дивимося цей рядок. Ця сумочка вам відома, ми її вже дивилися. Зараз якраз актуальна вона буде весна-літо. Дуже симпатична. Яка ціна цієї сумочки? Скільки вона коштує? 3370. Угу. 3370. Є така чорна. Можу продемонструвати вам. І тут сумку ви пам'ятаєте. В районі 3000 вони коштують. Ось новиночка. Беж. Беж. Це Італія чи що це? Це Франція. Франція? Фабрика ДСЕ, да. У Мгм. нас цієї фабрики є парасольки, гаманці. Дуже акуратно зроблена, класно. Це також дуже достойна фірма. Угу. І вона дуже містка, і вона практична. Скільки коштує? 2655, якщо не помиляюся, але краще передивлюся. 2540. Чудово. Така ж є чорна. А це А це... шоколад Ой, з крутяк. короткою ручкою. Шоколадка. І скільки коштує? 3040. І вона, дивіться, друзі, вона настільки цікава.
Ось, бачите, я її тримаю в руках. Ой, ну це прелість. Вона шоколадна Да. і чорна. Вона як трішечки прим'ята. Як прим'ята шкіра, ну це видно по ній. Але вона містка, вона крута. І ось ще чорна така є. Угу. Клас. Достойна сумочка. Друзі, дивіться, що я побачила. Ну, бачите, сучасна, це вже супер сучасно. Пані Наталю, продемонструйте, будь ласка, її. І хто виробник відразу? Це карія. Карія. Це карія О. Туреччина. Для тих, хто в мене є багато сумочок, але от саме такої нема. Так, Її вона можна цікава. в дві сторони носити. Угу. Також дуже зручна, що на плечі, що в руці. І вона круто виглядає під спортивний костюм. Угу. Це якраз тот стиль, спортшик, якщо не помиляюсь, називається. 2850 її вартість. Угу. Ви подивіться, такі для мілких яких дрібних ваших речей, так, ключі і так Для далі. навушників. Так, дуже нестандартне, до речі, рішення Да. дизайну сумки. Да. Ну, Довгий і ремінь є. Так, і червоний підклад. Бачите, комбінація, яка цікава. Зараз це все в моді, друзі. Приходьте. І дивлюсь ще, як такі принти зараз називаються, анімалістичні, Так. да? Ну, друзі, так, є що вибрати. Подивіться, там ще біж стоїть. А тут у нас біленька і зелененька. Ну, це смарагдовий колір, це не зелень класична. І беж. Для дівчат, підлітків і не дуже. Подивіться, які пропозиції. Я вам цього мішку вже показувала багато разів. А ось новиночки. Скільки оці новиночки? В Рікюолі 1410 гривень. Угу. Ось вони, дівчата. В кольорах. Це із категорії, щоб було практично і при тому не скучно, так, не сумненько. І не за всі І гроші не за всі світу. гроші світу, так. Клас. Дівчата, ви мою сумку впізнали? Вона супер містка, я її не знімаю. Під певний одяг я її постійно беру. А пам'ятаєте, сіру я вам показувала, а це темне бордо, оця сумочка, а там зелень. А ті сумки я вже показувала минулий раз. Так, очі мої затримуються зараз, знаєте на чому? Ви просили беж і світленьке. Пані Наталю, продемонструйте, будь ласка, оцю сумочку. Ми всередині подивимось зараз фурнітуру, виробник і ціна. Стандарточка, що нас цікавить. Да, значить, це у нас карія. Дуже гарний колір. І вона у нас з інтересом. Ось так вона відкривається. Угу. Перегородочка з цими замками. Вона вмістка, вона фактурна, вона тримає форму, тобто вона не буде втрачати свою форму в процесі носки. Але за що цієї перегородки, в неї каркас не металевий, через те вона не важка. Так. Дуже Це шкіра? комфортна. Да, це І- шкіра, карія 4490. Угу. Ну, достойна сумка. І дуже містка, дівчата. Це те, що ви любите. Це, щоб Так. ви розуміли, лайфхак, ми дивимося як на місткість сумки. Ми дивимося по дну. Угу. Чим ширше дно, чим воно глибше, Так, тим сумка вмісткіша. так. Угу. І колір такий приємний. Ну, це літо. Літо, весна. Так, дуже універсально. Так, ви бачите, скільки от Наталя стоїть, і на тлі одні такі сумки, прямо колір їх світлий. Тобто наш віклен готовий до літа. Так, ласкаво просимо, шановні. Так що до літа тут знайдете. Ми потім ще, до речі, гаманці я сьогодні хочу показати. І ще цікавинка одна вас очікує в моєму огляді, друзі. Ось. І мені сподобалось також ось ця сумочка. Подивіться, ось вони. Значить, біла, лимончик, бірюза. Причому така благородна бірюза, не яскрава, а така притушена. І беж. Ну, це не беж, це таке, знаєте, молоко.
Оце молоко. Айвері, Оце айвері називається. Ну, да, Так. айвері. У мене весільне плаття таке було. Так. Ви зрозуміли, друзі? А це яскраво біла. Давайте подивимось лимончик. Для прикладу подивимось із цих сумочок лимончик. Вона така яскрава. І мені дуже подобається, до речі. Ой, краса. Відділення магніт. Всередині велике відділення, довгий ремінь. Ну, все як в карії робиться. Так. Навіть окантовочка на підкладі жовтенька. Угу. І вони так вміють, от дизайн, шкіра хорошої якості, і ціна. І все це воєдино, що хочеться купити. Ви знаєте? Яка ціна цієї сумочки? Ціна цієї красоти 3,960. Чудово. Прекрасно. Просто прекрасно. Ви бачите, все в ній так. Значок чудово, фурнітурка. І тут як зроблено, подивіться. Ну це просто клас. Ну карія є карія. Дуже подобаються мені ці сумочки. Так що є що вибрати, в принципі. Да. На літо у вас уже повністю ви готові. Що б не взяли, ви подивіться, яка нестандартна сумка. Зараз пані Наталі візьме її в руки. Ось я про цю кажу. Вона взагалі нестандартної форми. Оці ми звикли до таких сумочок. Це стандарточка. Навіть золота є, дівчата. Містка золота сумка. Ура! Срібної нема, золота є. Так, і ось ви подивіться на цю сумочку. Яка вона чудова. Гойдалка? Так, ми її називаємо гойдалка. Так, дивимось ближче. Так, відкрийте її, будь ласка. Дивимось, що товстий такий ремінець, ну, широкий я маю Зручним на увазі. до плеча. Угу. Вона також у нас по вмісткості класна. Угу. По довжині дна ми розуміємо, що сюди можна вмістити парасольку. Так. Довгий ремінь також є. Ось цю гойдалку можна відстібнути, почепити довгий ремінь і носити її просто як розбой. Ну, чудово. Просто чудово. І вона Мгм. у нас є ще біла і рожева. Угу. Да. На вітрині. На вітрині тільки- зелена, так. Ага, на вітрині тільки є зелена, темно-зелена. Бачите, вона така беж і ось ця, так? Так. А ще в наявності Біла і рожева. Зараз я подивлюсь на склад. біла і рожева, друзі. Ну що, золото подивимось. Дивимось, в руки беремо золото. Хочеться мені її показати, друзі. Я знаю, що ви любите. Ви зараз поїдете в подорожі всі. І у вас є кросівки золоті. Або лодочки, або ще щось. Ця сумка буде ансамблем. Вона, до речі, в камері не так виглядає яскраво, як на самому ділі. 3 незалежних відділення. Ви бачите, що? Вона настільки крута. І ще й ззаді. Так, і ще і тут. Ну, супер. І вона яскрава. Вона так не дуже видно в телефоні. Знаєте, освітлення тут і так далі на те. Але ось подивіться, ремінець такий. Він регулюється, її можна носити як розбоді. Так. Угу. Таке благородне золото. Ціна ще раз. 3,350. 3,350. Чудово. Дівчата, беріть на озброєння. Літо-літо. Так, і ще, дивіться, ми вже демонстрували таку сумочку. Чемодани, валізочки, маленькі, красивенькі, акуратненькі. Польща, так? Да. Так, і я хочу вам для подорожей показати, ну, просто, на мій погляд, бомбезну сумку. Ось вони дві стоять шикарнючі. Карія, ну їх зразу впізнати, Карія класно робить. Зараз я вам покажу ручки. Зверніть увагу. Ручка. От, і в коричневому тоні така сумка є. Наталю, будь ласка, візьміть оцю зелену сумку, продемонструйте нам її, будь ласка. Це сумка в ноутбуці. Цей Так. ноутбук зараз дуже актуальний. Причому її не тільки в подорожі.
До прикладу, чоловік може в спортзал з такою навіть піти, Так. якщо дуже модний. Але по суті, Вона зараз модно, це таке нубук, да, затертість. затертість. Ви зрозуміли, друзі? Ось, давайте подивимось. Да. Є тут шлія, щоб на валізу Угу. одягнути її. Так. Ну і всередині тут можна подорож брати з собою із квартири. Угу. Це Ду- точно. Дуже величезне відділення, ну прям дуже. Дуже. Так, так. Є кишеньки збоку. Сюди увійде все. Так. Все, що вам потрібно. І довгий ремінь у Так. комплекті. І довгий Так. ремінь ще є. Він Це іде. взагалі знахідка, а не сумка для подорожей. Ну, я її використовувала для подорожей. Ну, будь ласка. А ви можете спортзал і так далі. На що ваша фантазія здібна? От так ви і приміняєте цю сумку. Вона шикарна. Ціна її? 8920. Угу. Ну, за промокодом Аріна Київська ви її купите зі знижкою, цю сумочку. Чудово, дякуємо. Пані Наталю, ну це зносу їй не буде, от я так Взагалі, думаю. це знаєте, із категорії, коли вже дідушки нема, Да. а його валіза все ще є. Оце якраз із цієї категорії, що ці сумки, що наші саквояжі легендарні. Да. Так що, в принципі, Угу. да. Чудово, чудово. Друзі, і мої підписники мені постійно пишуть в коментарях, що вони вже купили декілька гаманців. Я все-таки хочу на цій темі зупинитися. Будь ласка, продемонструйте нам такі гаманці, які користуються попитом. У нас, по суті, всі гаманці користуються попитом, тому що у нас дуже різноплановий асортимент. Починаючи від штучної шкіри, закінчуючи все натуральної шкіри, і, звісно ж, Шкарія, Туреччина і ДСФ Франція. Є середній сегмент, це Польща, СТ, там, де гарна шкіра, гарна фурнітура, дуже приємна ціна, вартість там в районі 1000 гривень. От, а Карія і все це вже преміум сегменти, які вже мають інші шкіри, інші фурнітури, все прям таке воно, от, до прикладу, ось ця модель, це гаманець, який для тих, хто любить все носити з собою, велика кількість карток, права, техпаспорти, ну, документи. Фотографія там улюбленого чоловіка і коханих дітей, Мгм. іконки. Так. От. І при тому тут зручний магнітик, при тому на повну купюру з усіма необхідними відділеннями. Угу. Дрібну решту можна як всередину, так і позаду. І от така от моделька у нас є в різних шкірах. Зараз я покажу вам, дівчата, цю модель. Ось вона. Дивіться. Угу. Будь ласка. Так, а цей ряд це ж теж Це шкіра. також шкіра, це карія. І тут уже більш такі ніжні, і, до речі, вони трішечки Класичні. менше, да? Вони За розміром. класичні, да. Угу. Продемонструйте біжевий оцей світленький. Ось це. Ага. Це, до речі, у нас дуже багато гаманців тих шкірах, де є у нас, які є у нас сумочки. Сумочки, так. Це класика. Під єврову купюру. Вона хоч виглядає невеличкою, але єврова купюра сюди поміщається. Мгм. Він безкаркасний, через те він плаский, зручний, комфортний і повністю класика всередині. Ви його відкрили, у вас все перед очима. Угу. Для карток тут мінімум, тому що, по суті, зараз все у всіх в телефонах. Так. Внутрішній магнітик, який все дуже гарно тримає. І ціна? Мілочниця ззаді. По ціні він 1895 гривень. Чудово. Таку сумочку ми бачили, таку сумочку ми бачили. Бачите, під сумочки, які тут продаються, можна підібрати гаманець. Чорненький теж є. Так. І є навіть отака малюточка, хто любить. Маленькі гаманці. Бачите, вони. А це такий широченький. Він так, це для тих, хто любить також, щоб все було з собою. Тобто тут у нас
може бути НЗ, Угу. картки, якісь документи необхідні. А ось тут дрібні гроші і металеві гроші. Угу. Угу. Тобто, щоб той, хто поруч біля вас стояв, не бачив, скільки там. Чудово. До речі, гарний, купюри гарний у вас гаманець. буде. Угу. І шкіра тут обалденна. І скільки він коштує? Такий у нас 1685. Він останній залишився. Угу. Крутенький. Зручненький. Угу. Але є у нас і простіші варіанти отакого плану. Це вже Польща СТ. Цінова політика в нього 1350. Угу. Схожого варіанту. Польща, так? Польща. Угу. Ну, І класно. навіть є петелька, щоб носити Мгм. міні сумочку. Ось такий варіант. Угу. Чудово. А в яких кольорах вони є? Він у нас зараз залишився червоний і чорний. І чорний. Угу. А от то наверху що? А це мої найулюбленіші гаманці. Я сама от саме з таким ходжу вже більше року. Продемонструйте, будь ласка. Як на мене, це найзручніший гаманець серед усіх, що ми маємо. Чому? Тому що, по-перше, картки ми дійсно носимо всі вже в телефонах. Угу. Купюру гарно видно, всі наші бумажечки, чеки, все тут поміщається, Мгм. мілочниця тут, але головна його перевага не в цьому. Головна його перевага в тому, що тут є ось така кишеня на повну руку. Угу. І тут, як правило, у нас у дівчат завжди з собою повно бумажечок. Дай Бог, щоб це були грошові бумажечки, але буває, що це якісь Так, виписки, так, чеки і таке інше. Він м'якенький І практичний. і практичний. Його можна і в сумочку поменше, і в сумочку побільше. М. От він у нас чорний, він у нас червоний. Червоний. І ціна? 1890, 1870. Чудово. Наталю, будь ласка, чоловічі нам продемонструйте, тому що якось ми чоловіків обділили. Так. Дивіться, стосовно чоловіків, також є, що їх вдіти, що подарувати чоловікам і таке інше. Тому що, як правило, чоловіки собі жаднічають. Значить, у нас портмонешки всі в натуральній шкірі, чоловічі є карія, є та ж сама СТ, все в шкірі. Діапазон цін, будь ласка. Від 520 гривень, такі попроще. І карія, там, до прикладу, ось такий, це в шкірі, такий, як сумка Так. у нас Мгм. дорожня. 1450. Угу. Це якраз такий малиш для тих, хто любить влітку навіть носити в кишенях, в шортах, в сорочці. Угу. І у нас, до речі, дівчата їх також купують, ці малиші. Актуальна річ. Да, тому що він манюсінький. Угу. То гаманці, цінова політика від 500 гривень там, до 1700, до 2000, що стосується там варіанта, також гаманець сумка, в нубуці, Угу. зручний, такі клатчі. Угу. А що стосується самих сумок, все це натуральна шкіра, є і штучна шкіра текстиль, решта натуральна. І тут у нас стильна, модна, молодіжна, в тому плані, що тут петелька на руку, ще й довгий ремінь через плече, як кросбой. Ціна? Так, щоб не збрехати. Дивіться, скільки відділів. Угу. Це для таких модників 3,265. Він Чудова в річ. різних шкірах, в різних кольорах. Угу. Це для стильної класики. Є сумочки для тих, хто любить джинси, кросівки, але все одно хоче виглядати достойно. Ціна? 2700, 3000, 3200 в залежності від моделей. Угу. Є для більш зрілих чоловіків, які люблять, щоб типу класичних барсеток з ручками, але щоб воно хоч якось нагадувало нам сучасність. Угу. Ціна? До 3000. Угу. І є у нас директорські сумки. Ми про них, до речі, говорили Да. в одному з відео, друзі. Я дам посилання на колишнє відео, подивитись. Там якраз і для ноутбуків, Мгм. для паперів, там в основному це карія, є і Польща, якраз для тих, хто для дуже ділових чоловіків. Так.
Так. Ну що ж, подивилися, і бананка он є. Шкіряна чорна, ось вона. Ціна її? 1410. Угу. Добре. Подивилися, хлопчики. Зараз хочемо показати все-таки рюкзачки, тому що це актуальна тема для багатьох. Не тільки для малолеток, Да. но і для жінок А у тому, віці. що наші жінки як звикли? Їм треба звільнити руки для чого? Щоб піти в супермаркет і набрати 33 пакета з продуктами і тягнути це все, щоб спину рвало. Це Так. все у нас класично. Значить, дивіться, стосовно рюкзачків, у нас є текстильні рюкзачки, причому текстильні рюкзачки фабрика ДСА, яка відшиває у нас натуральну шкіру. Це означає, Так. що вся фурнітурка, всі строчечки, все виконано дуже якісно. Вона Так. носиться, все, їх можна випрати. При делікатному пранні в мене у самої такої якості, ну, цієї фірми рюкзачок, у мене дитина в ній фанту розлила, і я побачила тільки тоді, коли та фанта всередині висохла. Далі у нас штучна шкіра. А ціна ось цих? Такого плану 1135. І ззаду нам покажіть, як він виглядає. А тут, Ось так, да. ви подивіться, друзі. І тут ще є ремінець, щоб його на валізу, щоб його Мгм. можна взяти було в подорож, Зрозуміло. одягнути на валізу і все ж таки звільнити трошки Так, свої фурнітура класна. тендітні Мгм. плечики. Ненав'язливий дизайн такий Абсолютно. гарний. Тобто більш спортивного плану. Девіди Джонси більш такого класичного. Є для тих, хто носить з собою невеличкі ноутбуки чи планшети. Тут відділення навіть є. Скільки для цього таких? всього. 1650 Так. такого плану. Значить, різні сумки, рюкзаки, які Ось чорна, наприклад, чи біла. ну, Вони однакові. вони так? різні. Цей поменший. Угу. Це, до речі, Україна відшиває. Чудово. Яка ціна? Його ціна 1140. Угу. А і біленький такий є. А цей, да, він повище. А той Тут вище. корисна площа Угу, більша. Теж Україна. Так, це також Україна. І це шкіра? Ні, 1220 це екошкіра. Екошкіра. Це штучна шкіра. Натуральна шкіра Чудово. у нас на самій високій поличці. Так, дивимось, дівчата. Наша Всі улюблена пропозиції. карія. Так. і водночас моя найулюбленіша модель це ось ця. Подивіться, яка класна стільна штука. Формату 4, Так. ноутбук, планшет Мгм. невеличкий. І виглядає він дуже достойно. Це для тих, хто боїться брати рюкзачки, щоб воно не виглядало якось Так. по-шкільному. Угу. А це достойний рюкзак. Він виглядає дуже багато. Так, згодна. Він у нас в різних шкірах, в різних варіаціях, чорний, рудий. Тобто в цьому плані І ціна? він зараз у нас по акції був 4,240. Зараз, якщо не помиляюсь, 3 з копійками. Це треба Мгм. подивитися. Чудово. І вони в кольорах. Он я бачу риженький, чорненький. Да. І є ще Мгм. на іншому магазині замша чорна. Чудово. Ну і поруч Клас. також стоїть рюкзак, сумка. Е, Там от Мгм. рижий, Угу. це рюкзак сумка. Так. Там Угу. просто пристібаються Мгм. ремінці. І скільки коштує? Все-таки хочете зняти нам, да, його? Ну, Давайте. доводиться. Ви ж питаєте, скільки Так, а я ми ж хочемо подивитися Да, в мене його, тому що він пам'ять. цікавий. пам'ять не така 3,710. Угу. Так, Це сумка, але бачите ось ці карабіни. бачу. Чіпляється ремені, Угу. і у нас сумка Шкіра хороша. стає рюкзачком. Угу. Клас. Чудова пропозиція. Друзі, ділова класика для бізнес-леді – це останній ряд. І око моє зачепилося, знаєте, за що? За червону. Давайте на прикладі червоної, бо їх от декілька стоїть в різних кольорах. От, і ми на прикладі червоної подивимось цю. Дуже стиляча. О, ну модель. стиляча, так. І вона, от якраз от, да, для бізнес-леді, Угу. для тих, хто носить з собою документи, ноутбуки, планшети. Що мені в ній подобається, ось ці хлястики, вони на магнітах, вони її фіксують. Угу. Відкривається, вона каркасна, тримає форму, тобто ваші документи не пошкодяться.
відділ для ноутбука, планшета, Так. 3 відділення для документів, Мгм. довгий ремінь. І причому це не така папка з документами, яка грустненька. Угу. А з таким можна не просто на роботу ходити на ділові зустрічі, Так. а й, в принципі, просто вийти Угу. з подружками погуляти. Тобто це Так. дуже достойна річ. Чудово. Чудово. Просто І прелість. вона в кольорах. Вона в кольорах, так, синій, темно-синій, бачите, ось, темно-синій, чорний. Да, це якраз коли у чоловіків гарні Мгм. портфелі є, а у жінок чомусь нема. Таке відчуття, що серед жінок немає депутаток, бізнес-леді. От. І якраз ця сумка вирішує це питання. Шановні бізнес-леді, всі сюди, у Віклен. І депутати також. Так. Дякую. Друзі, ось я вам дала повну розкладку чудового мого улюбленого магазину Віклен. Магазин сумок. Сумки різні. Від бодікросів до дорожніх, ви самі дивилися, жіночі пропозиції і чоловічі пропозиції, достойні пропозиції за достойну ціну. І багато моїх глядачів скористалися цією можливістю придбати сумку чудову, якісну. Подивіться, я не випускаю її з рук. Чудову, якісну і за не всі гроші світу, за розумну ціну. Нагадую вам адресу, якщо у вас... Тому що, знаєте, коли ви пишете коментарі, дуже, знаєте, якось відповідати кожному. Адреса Воскресенський проспект, 36. Торгівельний центр «Квадрат» і на другому поверсі магазин сумок «Віклен». Будь ласка, тут приємні продавці. З нами працює пані Наталя. Ви все чудово бачили. Самі робіть висновки, приїздіть. Завжди рада бути для вас корисною. Па-па і до зустрічі на каналі.